Привіт, друзі! З вами канал Кардинал Тєтра. І сьогоднішнє відео буде про сортування червоного ньону. Для чого це потрібно? Ми з вами розберемо, як це робити, щоб не травмувати рибу. І все це в сьогоднішньому відео. І так, для чого це потрібно? Ну, коли, якщо, коли, якщо ви займаєтеся розведенням риби, то дуже важливо. Мати однаковий розмір. Дуже велика риба і дуже маленька, то не є добре. І завжди для того, щоб у вас була гарна якість, риба повинна бути одного розміру. На жаль, риба не росте однаково. Тому навіть на найкращих кормах, і як би ви там не танцювали з нею, все одно риба буде мати різницю в розмірі. І для цього ми використовуємо сіто. Воно допомагає, по-перше, ще швидко нараховувати рибу. Бо коли вам потрібно вибрати маленьких або щось надто великих, це все час. Якщо риба стандартна, якісна, ви можете дуже швидко нарахувати 100 штук, там, ну буквально за секунд 30. І коли ви маєте великі замовлення, це дуже і дуже важливо. І так, перед вами о, от таке о, о, сито. Воно зроблено з скляних паличок. Чому? Вони, ці от палички, вони повинні обов'язково бути такі гладенькі, бо інакше риба потравмується, коли буде проходити повз. Тобто максимально гладеньке а розмір між ними, між скляними цими трубочками, паличками, як хочете, їх називати, вони повинні бути круглі. Тому, скоріше, трубочки все ж таки, і розмір між ними повинен бути однаковий. Якщо ви зробите різний розмір, то риби і посортуються по-різному. Тобто через один розмір прийдуть, пройдуть дуже великі, через другий, навпаки, можуть тільки найменші проходити, і ви не отримуєте бажаного результату. Як ви бачите на відео для сортування ми використовуємо аерацію. Чому? Бо якщо ви будете рухати цим ситом вниз, вверх, догори вниз, як хочете називати, то риба під давлінням води буде з силою протискуватися сквозь оці самі трубочки. Якщо вона така, знаєте, на піддільному розмірі, щоб там пролізти, вона може травмуватися. А тим паче, коли мова йде про червоного ньона. Ця риба дуже і дуже тендітна в цьому сенсі. Так, ще такі моменти. Коли ми хочемо вибрати рибу з сіта, ми використовуємо сачок великого діаметру і в жодному разі не придавлюємо. Рибу до цих от скляних трубочок. Бо, як ви придавите, там може заставатися риба, і вона отримує травми. Ніколи ми не сортуємо перед тим, як відправляти людині рибу. Бо якщо ви будете відправляти одразу рибу, можуть бути особи, які будуть виглядати на 100% добре і яскраве забарвлення, і поведінка жвава. Але насправді вони, на жаль, десь там травмувалися, і ця риба може загинути в пакеті. Якщо в пакеті при транспортуванні гине риба, це може викликати загибель усієї риби в пакеті і також, звісно, неприємні почуття людини, яка буде її отримувати. Тому ніколи не сортуємо перед відправкою. Робимо це за добу, а краще за дві. Також нагадую, що перед відправкою риба у нас в жодному разі не годується. Краще дві доби, ну, мінімум добу. Якщо це не велика відстань на великій відстані, мінімум 2 доби. І так, риба посортована, гарна, примірно в одному розмірі. Може вам щось попастися, якесь дуже дрібненьке, маленьке, але ми його обережно прибираємо руками. Дякую вам, що дивилися нас з вами. Був канал Кардинал Тетра. Всім па-па!